моєї мрії стільки ж, скільки триває повномасштабне вторгнення. Тому що до моменту повномасштабного вторгнення я, в принципі, жила, насолоджувалась. Так, я йшла вперед. Я вже розуміла, що я не повернусь там до своєї професії минулої, я буду кондитером, мені це дуже подобається. Я працювала заступником директора. Ну, пішла я зі школи до декретної відпустки. Я працювала заступником директора з навчально-виховної роботи. Я опікувалась початковими класами, а за освітою я практичний психолог. І так вийшло, що я зрозуміла, що творчій людині потрібен простір і можливість вирішувати дуже багато питань самостійно. Таким моментом X це був день народження там племінниці, да, на якому я спробувала торт. Але, мабуть, я не відстежувала те, що я все життя любила готувати. Правда. Так, я не любила готувати там борщі, там щось таке, а мені подобалась випічка, і вона в мене виходила. От що головне. У мене двоє синів, старшому 8 років Кирило і молодшому 3 роки Дмитро. Можу сказати, що мої діти самі такі критики і чоловік. От правда. Тобто я розумію, якщо мені потрібно зрозуміти, це справді смачно чи ні, я приношу їм. Але якось про саме кав'ярню, ну якось мені чи часу не було думати про це, от чесно. А коли я зупинилась, коли там ми виїжджали, жили на дачі, так, в межах міста, але все одно не вдома, в мене було дуже багато часу, я там вирощувала огірки, помідори. І в процесі цього я планувала, куди я хочу рухатись далі. І я зрозуміла, що я хочу кав'ярню. І коли от влітку, минуле літо, коли я побачила, що є гранти, от тоді я вже зрозуміла, що може все ж таки моя мрія може втілитись в життя. Був мій перший такий крок великий, правда, в підприємницьку діяльність. Саме грант я отримала не на кав'ярню, грант я отримала на відкриття точки у торгівельному центрі. Тому що я розуміла, коли я побачила, що є гранти на підтримку малого підприємництва, і сума, найвища сума – це 250 тисяч гривень. Ну, ми розуміємо, що це великі кошти для малого бізнесу, але для кав'ярні це просто ніщо. Тому я вирішила, що я почну з точки. У мене був такий план – відкрити одну точку в одному торгівельному центрі. Якщо все класно, все піде, ми розширюємося і робимо такий, багато, да, в різних торгівельних центрах точок. І потім вже зростаємо і робимо кав'ярню. Дуже багато повітряних тривог нас стало, і торгівельні центри стали закриватися. І дуже багато грошей я стала втрачати саме через те, що мене працювали під час повітряних тривог. Ну, це просто стало нерентабельно. Зараз в цьому приміщенні ще знаходяться будівельні матеріали. Поруч зі мною працюють робітники. Але, за словами Юлії Лекаркіної, за декілька тижнів її мрія здійсниться. І тут будуть приймати відвідувачів. Кожен зал, підзал, да, такий можна так його назвати, він має свою енергетику і свою стилістику трошечки. Да? Тобто там така зона більш для друзів, для великої компанії. А тут в нас будуть крісла, і це зона для такого усамітнення. Тобто людина може прийти сама і з собою побути, чи з кимось дуже-дуже близьким. А тут буде зона, де можуть люди познайомитись, поспілкуватись, тобто столики будуть знаходити дуже близько один до одного. Я вас запрошую у саму святиню нашу, на нашу кухню. Ходімо. Заходьте.
серед тих, яких я наймаю, є внутрішньопереміщені особи, і в нас їх двоє. Одна людина з Приморську, дівчинка, і одна з Дніпрорудного. Ми закупили обладнання, ми закупили меблі для точки, ми закупили обладнання для того, щоб я могла виготовляти десерти, тобто там був пароховий виготомат, якісь форми, ну, дуже багато обладнання для того, щоб я могла, саме кондитерського обладнання. Сюди все це обладнання переїхало, тому я можу казати про те, що так, тут є невеличка частина коштів, які я отримала саме від держави. Я дуже люблю починати з чого складного. І сама дійти до цього. На сьогодні я запланувала собі 12 позицій, і кожна з них буде мати, ну, різні смаки. Також хочу, щоб в нас були не тільки солодощі, а ще й позиції десертні, як би мовити, але вони будуть не солодкі, а будуть солоні. Я пропоную те, що я люблю сама.